Отец Небесный, благодарность Тебе за Твою милость и любовь к нам, за то, что Ты являешь для нас и свою доброту, Господь, Ты заботишься о нас. Слава Тебе за это, за то, что мы можем сегодня иметь общение в Иисусе Христе, Господь, Духе Святом. Прошу Тебя, Ты помоги навсегда иметь благодарное сердце, быть за все Тебя благодарным, Господь, за то, что мы Твои дети. Боже, слава Тебе за это. После также предстоящее наше общение, ход этого служения. Амінь. Слава Богу, дорогі брати та сестри. Скажіть, чи не вистачало вам такого чоловічого співу? Да. Хоча це не був загальний спів, але відчувалося, що багато хто в залі підспівав. Дякую, брати. Дякую, брат Анатолій. Також, хто хоче більш послухати детально свідоцтво брата, воно є в інтернеті, де вони, він дуже коротко розказав, вони пройшли через, ну, дійсно пекло, в якому вони були, і це було неймовірно важко і тяжко, але Господь провів їх дивовижним чином, і вони зараз можуть бути з нами. Якщо б мені 2 роки тому назад, коли ми їли тортик 23 лютого на мій день народження, сказали, через 2 роки ото будеш в Атланті, Толік першим буде проповідувати, ти другим, я б не повірив, я б сказав, да не може такого бути. Але в житті все дуже змінюється. А якщо б нам зараз сказали, що буде в майбутньому, мабуть, ми б також здивувалися. І сьогодні тема моєї проповіді, вона, ну, чесно скажу, вона для мене дуже цікава. Вона дуже цікава, і як в англійському люди кажуть, I'm so excited, да? Я так, ну, хочу це, про це сказати, довідатись, мені так це подобається. Бо тема, яку я буду казати, вона буде не про сьогоднішнє, не про сьогодення і не про минуле. Воно буде про майбутнє. І завжди нам цікаво дивитися в майбутнє, а що ж там буде у майбутньому. І тема моєї проповіді сьогодні – підхоплення церкви. Подія, яку ми чекаємо. Якщо нам дозволить Господь, і ми будемо живі, то хотілося б сказати в майбутньому, можливо, це вже буде в новому році, можливо, ще в цьому, 3 проповіді. Перша проповідь, я сьогодні хочу сказати про підхоплення церкви. Це перша подія, яку ми чекаємо як церква. Наступне, хотілося б поговорити в наступній проповіді про другий прихід Христа. Коли Христос своїми ногами стане на цю землю, що буде в цей момент відбуватися, і які події будуть передувати приходу Христа, що тоді буде відбуватися на землі. І також у 3-й проповіді, якщо ми доживемо і все буде добре, то хотілося б поговорити про вічність. Що таке вічність, і де ми її будемо проводити, якщо з Господом? Що це за місто таке, небесний Єрусалим? Та як воно взагалі буде виглядати, і що ми там будемо робити? І якщо Господь дасть свою милість, ми про це поговоримо. Але сьогодні ми хотіли поговорити про найперше, найближчу для нас подію. Подія, яка називається підхоплення церкви. І при підготовці цієї проповіді, я чесно скажу, я молився про 2 речі. По-перше, я молився про те, щоб Господь дав мудрості сказати цю важку тему дуже просто. Щоб навіть діти або підлітки або англомовні наші члени церкви могли легко зрозуміти. І по-друге, я молився про те, щоб ця проповідь не була просто інформуючою, щоб вона була трансформуючою. Тобто, щоб не просто ми почули інформацію і стали трошки розумнішими, але щоб ця інформація з силою Духа Святого змінила наші серця і змінила наше життя. І тема сьогоднішньої проповіді, як я сказав, підхоплення церкви. Подія, яку ми чекаємо. Чи помітили ви, що завжди ми чогось в житті чекаємо? З вами так чи не так? Ну, наприклад, в дитинстві я дуже чекав свого дня народження. Чому? Бо на день народження завжди купляли подарунки. Не кожного дня нам в дитинстві купляли подарунки, але на день народження, можливо, вам також завжди ти знав, що буде подарунок. Навіть інколи було важко заснути вночі, бо ти чекав, що вранці буде подарунок, і ти був такий втомлений, думаєш, я так хочу цей подарунок, і не спав всю ніч, чекав. Потім, коли ми виросли, ми вже чекали, коли ж я вже закінчу навчання, скільки можна вчитись в цій школі, потім в інших навчальних закладах. Потім ми чекали, коли я піду на роботу. Хтось чекав, ну, коли ж я вже одружусь. Хтось думав, коли я вийду заміж.
І все наше життя ми живемо в очікуванні чогось. І це нормально. І чекають не тільки окремі люди чогось, чекають навіть цілі країни. Наприклад, зараз в Америці, ви знаєте, чого чекають всі люди? Виборів. Це, ну, дійсно зараз в повітрі майорить, що незабаром вибори, і ніхто не знає, хто буде наступний президент. Люди чекають, щоб проголосувати в цих виборах. І люди в очікуванні. Сьогодні в Україні вже не перший рік люди очікують, щоб закінчилась війна. Як розказував брат Анатолій, як вони в Маріуполі кожен день чекали, коли вони вже виїдуть в більш безпечне місце. І ми живемо в очікуванні. І тому постає питання, яку подію ми чекаємо сьогодні як церква? Чого ми чекаємо? Чи ми просто так живемо по течії, пливемо, да й все? Ні, друзі, ми живемо в очікуванні. І подія, яку ми очікуємо, вона називається, як ми вже сказали, підхоплення церкви. Це подія, коли прийде Христос за своєю церквою та забере її до себе, на небеса. Отже, ми зараз живемо в цьому очікуванні. Це коли сам Господь прийде, і ми зустрінемось з Ним. І важливо сказати, я думаю, для всіх нас, що Господь прийде за церквою, це не за молитовним будинком Господь прийде. Тобто Господь не забере ці кирпичі, доски, фундамент, бо церква – це відроджені люди, які народжені згори, це люди, які мають в серці Духа Святого, це люди, які живуть по всій землі, вони можуть навіть інколи бути в різних деномінаціях, вони навіть інколи можуть бути з різним баченням, але вони прийняли Христа, вони народжені згори, і вони належать до церкви. І саме за такими людьми прийде Господь, і Він їх забере. Підхоплення церкви, зараз хочу сказати визначення, може воно трошки буде важке, але все ж таки, це надприроднє, миттєве взяття церкви, живих, а також воскреслих померлих, в перемінених тілах для зустрічі з Господом Ісусом Христом у повітрі та вічного перебування з Ним. Можливо, трошки важкувато, але Біблія каже про цю подію в декількох містах Біблії. І я пропоную, щоб ми зараз відкрили Біблію і прочитали зараз про цю подію. Перше місце, яке ми з вами будемо читати, записано в першому посланні апостола Павла до Солунян, 4 розділ, з 15 по 18 вірш. Якщо у вас є Біблії, ви можете відкрити, слідкувати. Якщо брати можуть відкрити на екран, це також буде чудово. Апостол Павло каже, «Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при трубі Божій зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимось, разом з ними будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Тому потішайте один одного цими словами. Амінь». Це апостол Павло каже про подію, яку ми очікуємо. Найближча подія до нас – підхоплення церкви, коли Господь прийде і забере свою церкву. Давайте трошки подивимось послідовність подій з цього тексту. Ми прочитали, що сам Господь зійде з неба, і першими воскреснуть мертві у Христі. Тобто Господь зійде з неба. Ми тут не бачимо, що Господь стає своїми ногами на землю. Ні, зустріч буде у повітрі. Зустріч буде десь там, між небом і землею, у хмарах. Ці хмари – це не просто хмаринки, це хмари Божої слави. Там, де ми зустрінемось з Господом. І ми читаємо, що Господь зійде з неба. Тобто Господь прямо втрутиться в історію людства. Як це Він робив, коли послав Сина свого Ісуса Христа – як це Він робив, коли була Вавилонська вежа і Господь втрутився, так і тоді Господь втрутиться явним чином в історію людства. Він зійде зі свого невидимого неба, яке ми не бачимо, в наш видимий світ. І вся церква буде піднесена до Нього, підхоплена. І померлі християни всіх часів воскреснуть в нетлінних тілах. Цікаво, що в той час, ви знаєте, коли це станеться, то всі, хто входив до церкви,
написано, що померлі в Христі, як ми з вами прочитали, воскреснуть першими. Ті, хто помер в Христі, це люди, які прийняли Христа як свого Спасителя. Це люди, які увірували після Дня П'ятидесятниці. Це люди, які увірували за всі 2000 останніх років. Це наші бабусі і дідусі, це, може, у когось друзі, це наші предки, це, можливо, якісь відомі проповідники, як Чарльз Сперджен та інші благовісники. Вони всі, хто прийняв Христа в своє серце за ці 2000 років після Христової жертви, вони всі воскреснуть. І наступне, що буде далі, далі наші тіла в момент будуть змінені. І ми будемо підхоплені на зустріч з Богом, яка відбудеться не на землі, вона відбудеться десь між небом і землею, в повітрі, на хмарах. Дуже цікаво слово це «підхоплені». Ми прочитали з вами, що потім ми, які залишилися в живих, будемо підхоплені на хмари. Ми, які доживемо до цього часу. Цікаво, що апостол Павло писав ці слова своєму народу в першому сторіччі, і він очікував, що це буде в його дні. Він казав, ми, коли ми доживемо. Він казав своїй церкві, він казав своїм сучасникам. Він вірив, що це станеться в його час. Зараз ми читаємо, і ми віримо, що це станеться в наш час, що ми будемо підхоплені на хмарах на зустріч з Господом. І так з Господом будемо завжди. Слово «підхоплені» з грецької мови, воно дослівно означає «хопати», «ловити», «вести силою» або «викрадати». Це слово означає часто раптовий удар, силу, якій не можна протидіяти. Це як злодій, який приходить вкрасти. Тобто, зазвичай викрадають тоді, коли ніхто не очікує, і зазвичай роблять це дуже швидко. Ось це слово означає, що підхоплені – це не просто, що нас підняли. Ні, це моментально забрали, викрали. Сила, якій не можна протидіяти. І церква таким чином буде підхоплена. І дуже цікаво, в 17-му вірші ми читаємо «І так завжди будемо з Господом». Багато хто думає, що ми будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом, і так завжди будемо. І уявляють собі такі картини із фільмів, серіалів, де хмаринки, ти біжиш, там веселка поряд, так біжиш, анголочки такі, дітки з крилами там літають. Знаєте, беруть оці хмари, а вони такі, як ці цукерки, і вони їх можуть їсти. І оце підхоплені на хмарах. І так проходять вічність. І люди думають, Господи, я не хочу таку вічність. Я хочу бачити природу, дерева, річки. Мені на землі більш подобається, ніж в хмаринках все життя жити. Ні, друзі, тут каже не про це. Написано, що ми будемо підняти на хмарах на зустріч з Богом. Там буде наша зустріч. І це слово «зустріч», воно означає, як в старі часи зустрічали когось поважного. Торжество, свято, воно буде там, на хмарах. Але далі написано «і так завжди будемо з Господом». Тобто мається на увазі, що ми не на хмарках завжди будемо з Господом, а що ми завжди будемо поряд з Христом, куди б Він не пішов. Так, як це було в часи Нового Заповіту, так, як це було в часи апостолів, коли учні були з Христом всюди, куди б Він не йшов. Після цього Христос вознісся на небо, і Він сказав, я пошлю вам Духа Святого, і Він вам буде допомагати, Він буде вас втішати, Він буде робити свою церкву, зрощувати, Він буде спасати. Але це все до часу, поки я не повернусь. І далі знову Церква Христова буде в єдності з Христом. Настане час, коли ми зустрінемо Христа, такого, як Він є, нашого Спасителя, нашого Бога, якому ми молилися. Хтось 5 хвилин день, а хтось за все життя мільйони годин. Настане час, коли ми побачимо того Христа, який проводив нас через важкі обставини. Настане час, коли ми побачимо ті рани на Його руках, коли ми побачимо пробиті руки, пробите ребро, і ми почуємо, що знову я біля Батька. Знову я поряд з Христом. І вже ніколи не буде ніякого плачу, ніколи не буде ніяких турбот. І ми будемо знову воз'єднані, як наречена воз'єднана зі своїм чоловіком. І так завжди будемо з Господом. Це означає, що ми будемо поряд з Христом завжди.
Ми будемо бачити Його фізично. Зараз ми віримо в Нього. Зараз ми інколи можемо відчувати Його. Зараз ми пізнаємо Його через священне писання. Тоді ми Його будемо бачити фізично, як людину. Бо Христос – це Бог з однієї сторони, але людина з іншої сторони. В Євангелії від Іоанна, в 14 розділі, 3 віршем, Христос сказав такі слова. «Коли піду і приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були». Христос пообіцяв, що Він обов'язково повернеться за своєю церквою. Що церква не полишена, церква не одинока, що в неї є її батько, її чоловік, її Спаситель. І Він обов'язково повернеться. Також про цю подію, про підхоплення церкви, дуже гарно написано в першому посланні до Коринтян. Хто записує, можете записати. 15 розділ, 51 та 53 вірш. «Ось кажу вам таємницю, – каже апостол Павло, – не всі ми впокоїмось, – мається на увазі, не всі ми помремо. Він вірив, що прихід Христа буде за його часу. Але всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі, вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Адже це тлінне має задягнутися в нетлінне, і це смертне має задягнутися в безсмертя». Тут апостол Павло в цьому місці каже, що ця подія підхоплення церкви, коли Христос прийде забрати свою церкву, вона характеризується як раптова. Раптова мається на увазі неочікувана для всіх. А також миттєва. Миттєва означає дуже швидка. Тобто в російському навіть перекладі ми знаємо, що миттєва перекладається як «во мгновення ока». Тільки ти блимнув очима – миттєво. Ось так характеризує цю подію апостол Павло. І Христос, наш Господь, коли був ще на землі, Він також казав такі слова. «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський». Тобто Христос також казав, що ця подія буде раптовою для всіх. Ніхто не буде очікувати. Бувають часи, коли люди очікують, що прийде Христос. Чи пам'ятаєте ви такі часи, хтось з вас? Інколи люди очікують, от цього року прийде Христос, навіть назначають якісь дати. Хто старший, брати та сестри з нашої церкви, пам'ятається, 2000 рік був, коли багато людей очікували приходу Христа. Хто помолодший, можете бачити зараз, багато в інтернеті є пророцтв, пророків, які пророчать і кажуть, коли прийде Христос. Але сама ідея того, що люди знають дату, коли прийде Христос, вона є антибіблійною. Бо сам Христос сказав, не знаєте. А інколи люди кажуть, знаємо. І ось декілька років тому, я пам'ятаю, один відомий християнський блогер, він дуже робить якісні відеоролики, мабуть, він дуже талановитий в цьому. Він зробив такий дуже популярний відеоролик, де сказав, що він знає, коли прийде Христос за церкву. І він сказав, підхоплення церкви буде в 2020 році. І ви знаєте, це відео настільки завірусилося, в нього було багато мільйонів переглядів. І мене дуже дивувало те, що багато християн, наших братів і сестер, почали репостити на своїх сторінках, кажуть, нам треба готуватись, треба щось робити. І коли ти кажеш, друзі, так Господь же сказав, що не знаєте. Да, не знаєте, але Він так все розказав, так гарно, там картинки, все показувалось, що все ж таки, мабуть, воно так і є. Пройшов 2020 рік. І нічого не сталося, бо Христос сказав, це станеться раптово, коли ніхто не очікує. Бо коли ж всі очікують, це вже не раптово. Да, Христос сказав, що як тать ночі, як злодій вночі. Коли ніхто не очікує, коли всі сплять, можливо, фізично чи духовно. І це буде дуже неочікувано для всіх. І мені нещодавно я поцікавився цим блогером і вирішив знайти це відео. Мені просто цікаво. Вже пройшло 4 роки, не збулось його пророцтво. Може, треба як по старому заповіту, знаєте, якщо пророк пророчив, і пророцтво не збулось, то що люди робили? Ну, каміннями побивали. Думаю, скільки ж людей могло життя це зруйнувати, таке відео. І знаєте, я знайшов, що він видалив це відео та вибачився перед людьми, сказав, що він погорячився з датами і зі всіма іншим. Да. Але буває і таке. Буває таке, то ось нам треба пильнувати, як Христос сказав, пильнуйте завжди.
Тобто ми повинні очікувати цю подію завжди. Як очікував апостол Павло в цей час, так і ми зараз, очікуючи цю подію, повинні очікувати її завжди. Зараз ми живемо в такий час, коли практично ніхто не чекає всерйоз приходу Ісуса Христа. Якщо ми зустрінемо зараз в Америці, де багато християн, пересічного християнина, та скажемо, слухай, ти чекаєш, коли Христос прийде та забере церкву? Ти чекаєш підхоплення церкви? Може, він скаже, так. Але якщо ми спіймаємо іншого християнина і просто запитаємо, а чого ти чекаєш? То навряд чи він скаже, я чекаю підхоплення церкви. Це зараз так звучить не дуже популярно, бо люди думають, що 2000 років вже пройшло, всі чекали, нічого не сталося, і ми вже не чекаємо. І це ще раз нам каже, що прихід Христа дуже близький. Дуже близький, бо люди не чекають зараз його приходу. Бо люди зараз не чекають того, що церква буде підхопленою. Ще одне місце писання, яке апостол Павло каже щодо цих подій, записано Филиппіан, 3 розділ, 20-21 вірш. Він каже, адже наше життя де? На небесах. Звідки ми й очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити себе, собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Якщо наше життя на небесах, то що ж тоді ми тут робимо? Друзі, а тут ми просто з вами тимчасові жителі. А тут ми з вами просто приходьки, мандрівники. Тут ми з вами просто існуємо. Справжнє наше життя, воно почнеться після зустрічі з Господом там, у хмарах, на небесах. І там почнеться наше справжнє життя. Наша країна, наша батьківщина перша – це наша небесна батьківщина. Тому ми повинні вже на землі нести Царство Боже. Тому ми повинні вже на землі нести принципи Царства Божого, правила Царства Божого, жити Царством Божим. Бо будь-якої миті може прийти Христос та підхопити свою церкву. Якщо, друзі, ви переживаєте, що у вашому тілі є багато проблем, може хтось хворіє, може є якісь переживання, зв'язані з вашим тілом, не переживайте. Коли Христос прийде, ми прочитали, що Він змінить наше тіло, воно буде преображене, і воно стане подібне до Його прославленого тіла. Наше тіло буде точнісіньке таке, як було у Христа після того, як Він воскрес з мертвих. Наше тіло, його апостол Павло характеризує, що воно буде нетлінним, тобто воно не буде розкладатися, хворіти, воно не буде якісь слабкості відчувати. І воно буде безсмертним. Це тіло вже буде неможливо вбити. І якщо зараз хтось страждає від хвороб, переживань, зв'язаних з вашим тілом, чи з тим, що ви вже в похилому віці, не переживайте. Можливо, вже сьогодні прийде Христос підняти свою церкву, коли ми не будемо очікувати сьогодні ввечері або ж завтра вранці. І ці питання вирішаться в момент. Якщо ж, звісно, ми його діти, якщо ж, звісно, ми народжені згори люди. Також, друзі, це буде тіло, яке буде молоде тіло. Уявіть собі, що ми побачимо всі один одного 20-річними молодиками, молодими людьми. І уявіть собі, що там на хмарах молодий парубок, молодий хлопець хоче підійти до гарної молодої дівчини та познайомитись, підходить до неї, а це його прабабуся, баба Дуня. Молода, гарна, красива. І чи уявіть собі, що ви хочете познайомитись, подружитись з якимось хлопцем, це дід Петро. Дійсно, тоді буде такий унікальний час, і нас чекає багато сюрпризів. Це буде найкульмінаційніший час, один з найкульмінаційніших часів за всю історію людства – зустріч з Господом, коли Господь підійме назад свою церкву, забере назад свою церкву. І нас чекає багато сюрпризів. Ми не знаємо всіх деталей, але коли ми дивимося на тіло Христа, то Христос міг з'явитися вдома в учнів, коли всі двері були закриті. Як Він там з'явився? Христос міг зникнути в одному місці і з'явитися в іншому місці. І наші тіла будуть змінені. Змінене тіло – це те тіло, яке
підходить для вічності. Наші тіла, вони тлінні і смертні. Вони не підходять для вічності. Ті тіла будуть дійсно підходити для вічності. Підходячи вже до закінчення, ми зробимо висновок про те, що подію, про яку ми зараз прочитали, підхоплення церкви, слід охарактеризувати трьома словами. По-перше, це надприродньо буде. Це не буде щось звичайне. Коли Бог щось робить, Він робить надприродньо. На то Він і Бог, правда? Що Він робить надприродньо. Коли Він творив землю, Він робив це не еволюційними шляхами, Він робив це надприродньо. Коли Він післав Сина свого Ісуса Христа, Він зробив це надприродньо. І коли Він забере свою церкву, Він зробить це надприродньо. Він втрутиться в історію людства та забере свою церкву. Також це буде раптово. Тобто це буде неочікувано для всіх. Коли ніхто не буде очікувати. Тому Христос сказав, щоб ми бодрствували на всяке время. Кожного часу, кожної секунди, щоб ми жили в очікуванні і розумінні, що це може статися. Хтось сказав, що нам треба жити так, якби Христос помер вчора, а прийде завтра. І тоді це буде дуже впливати на наше життя. І тоді ми будемо жити по-справжньому християнським життям. Це станеться раптово. І третє, це станеться миттєво. Цей процес, про який ми сказали, він не займе півгодини. Він не займе два дні. Там підхоплення церкви. Хтось піднявся, хтось не підхопився. Ні, це станеться миттєво. Миттєво. За одну мить. Можливо, це якась доля секунди буде. І це станеться. Що буде з людьми, друзі, які залишаться на землі? Бо багато хто залишиться насамперед. Не всі входять сьогодні до числа спасенних людей. Не всі сьогодні прийняли Господа як Спасителя Ісуса Христа. Не всі сьогодні мають Духа Святого в своєму серці. Що буде з тими людьми? Вони будуть залишені на часи великої скорботи, яка буде на землі. Це буде час, коли Господь буде виливати свій гнів на землю, а також для диявола та його слуг вже не буде ніяких перепон у вигляді церкви, щоб робити зло. Бо не будуть вже звершуватись молитви, не буде вже так працювати робота Духа Святого через церкву, бо церкви не буде. І це буде найтяжчий час в історії людства. Друга світова війна та Холокост навіть і поряд не стояли з тою скорботою, яка буде на землі після підхоплення церкви. Але про це ми поговоримо на наступній проповіді. І час великої скорботи, він закінчиться кульмінацією. Другим приходом Ісуса Христа. Це коли Його ноги фізично стануть на землю, коли Він переможе всіх своїх ворогів і коли Він виконає все обіцяне. То що ж нам робити зараз з цією інформацією? Як зараз ця інформація може нас трансформувати? Як зараз вона може нас змінити? Останнє місце писання, яке я хочу прочитати, записано в другому посланні апостола Петра, 3 розділ з 11 по 12 вірш. Апостол Петро також каже про ці події, і він каже, коли це таким чином буде знищено, то яким треба бути у святому житті і побожності вам, котрі чекаєте і прагнете Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. По-перше, як церква, ми повинні, як сказав апостол Петро, чекати і прагнути прихода Господа. Це повинно бути наше перше очікування. Не очікувати нової зарплати, нової машини чи кращого соціального статусу. Прихід Господа – це наш вектор, це наш орієнтир, що ми чекаємо. Саме тоді все стане на свої місця. Саме тоді все зло буде покаране. Саме тоді ми зустрінемось з Господом. Чекати та прагнути. Слово «чекати» означає чекати з нетерпінням, дивитись вперед. Слово «прагнути» означає дослівно грецьке це слово «прискорювати». Настільки хотіти, що ти хочеш прискорити час, щоб це вже сталося зараз. А також це означає «бажати». Або прагнути. Знаєте, коли ти дуже хочеш пити, і ти прагнеш, ти дуже бажаєш, щоб цей час скоріше пройшов, і ти міг попити води. По-друге, це слово повинно постійно впливати на наше життя.
Розуміння того, що Христос може прийти і забрати нас у будь-який час, воно повинне впливати на наше життя прямо зараз. І апостол Петро, як ми прочитали, він сказав, то яким треба бути вам? У чому? У святому житті і у побожності. Ви знаєте, це риторичне питання. Читачі повинні були самі собі відповісти. Якщо Христос може прийти сьогодні, то як же потрібно жити? І він каже, у святому житті мається на увазі не просто наша святість внутрішня перед Богом. Мається на увазі, що у святому житті, тобто ми у святому практичному житті, у те, як ми себе поводимо з оточуючими, з нашими братами та сестрами, про те, як ми себе поводимо на роботі, яку маємо поведінку, яку відносини з ближніми. Оте, ось в чому ми повинні з вами зростати. То якими нам повинно бути в святому житті, а також, він каже, в побожності. Побожність – це слово, воно дорівнює слову благочестя. Це внутрішній стан серця, який бажає йти до Господа. Це внутрішній стан серця, який характеризується страхом Божим та посвятою Божою. Благочестя також можна тренувати. Апостол Павло пише Тимофію, щоб ти тренувався в благочесті. Тобто це буквально бути дисциплінованим в благочестивих якихось справах. Дисциплінувати собі. Це не означає, що тобі завжди із серця буде хотітися читати Біблію. Я впевнений, набагато легше достати телефон, дивитись TikTok чи Instagram. Це набагато легше. Щоб взяти Біблію, треба сконцентруватись, може раніше встати, чи ще щось зробити, виділити для цього час. Це інколи буває нецікаво, ти буває читаєш, нічого не розумієш. Але оце є благочестя, коли ти свої сили направляєш для Бога. І тому апостол Петро каже, що яким же нам тоді потрібно бути в святому житті та в благочесті? А нам потрібно бути дуже на високому рівні перед приходом Христа. Нам повинно до цього іти і до цього бігти. І вже через хвилину ми з вами будемо молитися, ми будемо закінчувати. І хочеться останні декілька слів сказати до невіруючих людей. Можливо, є серед нас ті, хто люди ще не прийняв Христа. Можливо, є у нас люди, які ще очікують, коли ж прийняти. Друзі, не очікуйте. Завтрашній день може не настати. І ми можемо зустрітися з Господом або через смерть, як брат Анатолій сьогодні розказував, ті брати, які загинули, вони вже зустрілися з Богом. Або ми всі разом зустрінемось з Богом через підхоплення церкви, коли Він піде забирати її. Що буде з тими, хто не прийняв Господа? Друзі, це не залякування, це факт. Христос каже, що Він не буде забирати тих, хто не прийняв Його. Христос не буде забирати тих, в яких не живе Дух Святий. Бо Христос сказав, я дав вам залог Духа. Залог – це те, що ми даємо, щоб потім забрати. Основне питання – чи віриш ти? Якщо ти віриш, то це змінить все. Один із моїх друзів, близьких, Олексій його звати, він колись був у нас на служінні, одного разу він загубився в горах в Альпах, коли вони з сім'єю переходили через гори. І вони загубились, там були 3 дні, і вони помирали. Саме тоді Бог дуже вплинув на його життя. І він мені розказував одну історію, коли він каже, що ми вже безсилі були, ми побачили, що десь там далеко дім. І ми думали, може там люди є, чи ми відігріємося. У нас, каже, були сині ноги, вони вже повністю були тверді. І ми побігли, бачили, що синій дім. Каже, і ми з братом біжемо попереду, а поряд нас маленький брат біжить. І він каже, і коли ми бігли, ми вже не можемо зупинитися, багато снігу, під снігом лід, і ми згори летимо, і ми чуємо, що попереду обрив. І ми почали кричати, зупинись, не біжи сюди, тут обрив. Він каже, я не чую, що ви кажете, я бігу. Зупинись. На всі гори вони кричали. І скажіть на секунду, якщо б він сказав, та я вам не вірю, що там обрив. Не вірю. Його б вже не було. Слава Богу, він зараз живий, він останній момент почув ці слова, він зупинився. Він каже, всі наші речі попадали з обриву, ми не знаємо досі, де вони там десь в горах залишилися. Але ми всі втрьох братів, він каже, ми залишилися в живих. Сьогодні Господь каже, що попереду обрив. І питання, чи віриш ти, чи ні в це? Ти можеш сказати, я не вірю. Я в це не вірю. Але це не стане.
у нас нема жодного приводу не вірити Господу. Він обіцяв прийти перший раз, він прийшов. Він обіцяв померти, він помер. Він обіцяв воскреснути, він воскрес. Він обіцяв створити церкву, він створив. Він обіцяв прийти за церквою, він прийде. Перед тим, як ми будемо з вами молитися, я хочу останній прочитати вірш, який ми вже сьогодні зачитували. Євангеліє від Іоанна 14:3. Наш Господь Ісус Христос каже: «І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були». Амінь. Давайте схилимось, помолимось перед нашим Богом. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі, Боже, за те, що ми Твої діти, і Ти обрав нас, покликав. І, Боже, ми Тебе просимо, Боже, Ти прийди на цю землю. Забери церкву свою, Боже, але даруй ще спасіння багатьом, Боже, даруй спасіння через наші слова, через наше життя. Даруй нам бути готовими до цього, Боже. Ми не знаємо, коли Ти прийдеш, але даруй нам завжди чекати на Тебе, очікувати Твого приходу і дочекатись Його, бути вірними, Боже, Тобі у всьому. Я зараз також прошу, Боже, за тих людей, які в цьому є залі, але які ще не прийняли Тебе, Боже, постукай в їх серця, щоб вони зробили цей крок назустріч Тобі. І щоб там, коли ми зустрінемось з Тобою, це був день великої радості, коли ми побачимо навкруги нас братів, сестер, друзів. Прости нас, Боже, що ми мало кажемо людям про Тебе, Боже. Я знаю, що ми багато не побачимо людей просто тому, що ми мало про Тебе розказуємо. Допоможи нам в цьому змінитися, мені особисто, Боже. Запалай в нас наше серце, щоб нам зрозуміти, що наше життя на небесах. І робити все для цього, Боже. Пробач нас, в чому ми не такі перед Тобою. І даруй нам бути такими, як Ти хочеш нас бачити. Тобі буде хай слава за все і хвала нашому Богу. Амінь.